Стільки випробувань за ці місяці, стільки страшних випробувань, стільки жертв ми бачили, стільки руйнувань. Тобто навантаження дуже велике, але потім знаходяться якісь нові емоції, що допомагають нам втриматися. Я хочу, щоб не забували про війну. Людський вимір цього конфлікту, він невимовно страшний, частково або епізодично. Тому я і постійно намагаюся говорити на будь-яких майданчиках про це, доносити це людськими простими словами, розповідаючи історію. І з часом буває дуже складно. Але я все ж таки вірю, що ці випробування і навантаження всіх роблять сильнішим. Ми всі просто чекаємо на перемогу. Пали, і ми могли б більш вільно себе почувати. Ukraine's first lady, Олена Зеленська. Перша леді України Олена Зеленська виступала в Конгресі Сполучених Штатів, сказала: «Я до вас прийшла не як перша леді, я прийшла до вас як мати і донька, як представниця сім'ї всього світу. І нас зараз весь світ розрушився через війну». Вона описувала обличчя дітей, вбитих російськими ракетами в класній кімнаті або на гральному майданчику, або навіть у колисці. 96-річний чоловік, який прожив війну, декілька концентраційних таборів, був вбитий в своїй квартирі. Ті, хто живе в Україні, цивільні люди зараз потерпають від порушення правил війни. Власне, про це вона і говорить з людьми різних країн. Вона каже про людей своєї країни, особливо дітей. Вона описує той жах, який продовжується. І вона каже: «Дякую за ту критичну підтримку, яку надають різні країни, але, каже, надайте більше військової підтримки, щоб росіяни не могли вбити більше дітей». Вона стала абсолютно впізнаваним обличчям своєї країни. Цього тижня, як і її королівська високість, вона брала участь у конференції з запобігання сексуального насильства в часи війни, і вона описала арсенал тої зброї, який використовує систематично і відкрито Російська Федерація, використовує гвалтування як зброю від 4-літньої дівчинки до 82-літньої жінки. І вона наполягає на тому, щоб злочинців було покарано. Вона вже тепер є гравцем на світовій арені, але вона каже, що вона ніколи нічого не очікувала і бачить це як свій обов'язок. Вона робить все, що може для того, щоб покласти край війні і щоб показати, що Україна переможе, не лише захищаючи демократію для українців, але й для всього світу. Вона також вказує, що жінки України взяли на себе нову роль. Хтось б'ється на фронті, хтось допомагає батькам, хтось бере участь у гуманітарній допомозі, хтось відбудовує малий бізнес. Жінки, які через це пройшли, не повернуться до свого минулого життя, тому що роль жінок в суспільстві вже змінилася. І вона тепер створила свій фонд, який, як вона описує, для людей і з людьми. Вона використовує свої міжнародні зв'язки для того, щоб відновити і покращити життя людей в Україні. Вона знає, що відновлення, відбудова України починається з кожної окремої особи. І та місія, яку вона поставила для свого фонду, полягає в тому, щоб відновити людський капітал в Україні. Вона також є організаторкою саміту перших леді і джентльменів, який є платформою для взаємодії між такими ж її колегами з
країн, і в результаті її зусиль було зібрано кошти на задоволення критичних потреб українців. Вона робить все, що може для того, щоб Україна вистояла проти навали Росії. Все, що вона може для того, щоб допомогти українцям триматися. І ми розуміємо, яке величезне навантаження на всіх них зараз, але вони вистоять. І зараз я прочитаю, за що. За невпинні зусилля для підтримки України і її боротьби за свободу, демократію і саме існування проти брутальної навали. За те, що вона говорить, за тих, хто не може говорити від себе, про їхню біль, про їхні страждання і втрати. За створення фонду і платформи, за пріоритизацію таких питань, як добробут українських дітей, ментальне здоров'я, травма і домашнє насильство. Джорджтаунський університет з гордістю нагороджує премію Гіларі Родом Клінтон за сприяння порядку денного «Жінки, мир, безпека» першу леді України Олену Зеленську. Behalf of all of us gathered here at Georgetown University. Ми тут всі зібралися в Джорджтаунському університеті в Вашингтоні, округ Колумбія, для цієї церемонії нагородження. Її проводить Джорджтаунський інститут з питань жінок, миру і безпеки. І ми хотіли б знати, що ми підтримуємо ваші зусилля, невпинні зусилля. І ця нагорода показує, наскільки ми розуміємо потреби, які ви намагаєтесь задовольнити завдяки фонду. І ми підтримуємо ваш фонд, ми збираємо пожертвування не лише в Сполучених Штатах, але й по всьому світі. Ми з вами від імені свободи, безпеки і миру, які забезпечать сильну демократію в Україні, яка є територіально цілісною, для того, щоб задоволено було потреби українців, як ви кажете весь час, особливо дітей, наступного покоління українців, які будуть жити в вільній, спільній і демократичній Україні. Good afternoon, ladies and gentlemen. I will give a very short speech. It is a great honor for me to receive this award. But frankly speaking, I don't have the feeling that it is only mine. All of Ukraine is currently fighting for freedom and at the same time for peaceful life in the whole world. Because while Russia is launching missiles at Ukrainian cities, there is no peace anywhere, unfortunately. Therefore, please let me express gratitude and share this award with every Ukrainian woman and man who defends the right to peace. I consider this award as another sign of the United States' support for all of Ukraine, the support which, trust me, every person in our country sees and will remember. I'm especially grateful to you, Secretary Clinton, for supporting my foundation. Absolutely all its work is aimed at helping civilians. By supporting Ukraine today, each of you supports peace in the future. Thank you.